Черговий циклон, який переміститься з Балкан на південні райони країни в кінці дня 12 листопада та протягом доби 13 листопада, ускладнять погодні умови. Сильний сніг та мокрий сніг, хуртовини, снігові замети, утворення снігового покриву, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться, посилення північно-східного вітру 15-20 метрів за секунду, місцями пориви 25 метрів за секунду. 14-15 листопада на території Хмельницької області буде надходити більш холодне повітря. Температура повітря знизиться вночі до 4-9 морозу, в день до 0-5 морозу.